Під облрадою мітинг. Це мешканці Миколаївки та Ромського, Сурсько-Литовського протестують проти видобутку урану на їхній території. Вимагають, аби депутати скасували свої рішення 4-річної давнини. Сьогодні ми зібралися, щоб почути відповідь депутатів, внесено питання про відміну рішення дозволу приватній компанії на видобутку урану під Дніпром, 20 кілометрів від Дніпра. І сьогодні ми чекаємо рішення депутатів обласної ради, щоб вони нас почули і відмінили цей дозвіл. Селяни занепокоєні. Кажуть, якщо на території їхніх населених пунктів розгорнуть видобуток урану, це може обернутися катастрофою. Забруднені підземні води, шкідливі випаровування та онкохвороби. Найбільше ми побоїмося, що вони будуть добувати шляхом буріння скважин, запускати туди руду. І це все, звичайно, це перш за все піде в підземні води. У нашій Миколаївці немає централізованого водопостачання. Мають, 40–20% тільки є Дніпрова вода. А всі остальні люди живуть і користуються колодязями, скважинами. Ми проти видобутку та переробки урану в непосередній близькості з нашим селом, тому що я вважаю, що це вредно. Я хочу там жити, там живе моя сім'я, дитина в мене. Я хочу і надалі там жити, і не отруюватись урановими випаровуваннями або забрудненням ґрунтових вод. Поки протестувальники вимагали, на сесії депутати голосували за відміну рішення 2016 року. Воно давало дозвіл приватній компанії «Атомні енергетичні системи України» на дослідження запасів урану у Криничанському, Дніпровському та П'ятихатському районах. Обласні депутати підтримали вимоги людей, які сьогодні прийшли до нас. Ми скасували рішення обласної ради від 2016 року, яке надавало дозвіл для здійснення дослідницьких робіт. Тобто хочу ще внести ясність, що дозвіл для дослідницьких робіт, який виданий був у 2016 році, передбачував дослідницькі роботи, а не видобуток, і він був частиною формального ланцюга. Сьогодні обласна рада це скасувала. Остаточне ж рішення в цій урановій історії за Києвом. Остаточне рішення приймається на рівні Державної служби геології та надр України та Міністерства екології та природних ресурсів України. Але ж певним чином я можу запевнити вас, що якщо громади і ми будемо проти такого виду діяльності на території регіону, то навряд чи це підприємство зможе тут працювати. Вікторія Вахрушина, Олександр Верногоров, Ярослав Прокоф'єв, Open, телеканал «Відкритий».